На які анкери чи дюбеля порадити вішати різну техніку? Умивальник, дзеркало, телевізор на стіни з газоблоку, бо він хрупкий, можливо, є якийсь спосіб, крім хім-анкерів. Дякую. Ну, дивіться, Деніс, зараз це взагалі, я не знаю, яка проблема. Зараз розроблений різний анкера для газоблоку. Різні. Ну, там є і такі, що вкручується пластиковий елемент, а потім в цей елемент вкручується саморіз, наприклад. І таке є. Але я вам скажу так, по опиту, що хім-анкер залишається найкращим варіантом. Ну, так вийшло. Все одно він залишається найкращим варіантом. Там головне збільшити площу спирання у вас, у газоблоку. І щоб не було розпору. Тобто, любе дюбеля, котре розпорний, тобто працюють за счет того, що розпираються, їх не можна в газоблок. Вони не працюють. Вони розрушають ячеїсту структуру і не працюють. Ось тому принцип який? В нас є, наприклад, газоблок. Якщо ми з вами забиваємо гвоздь, то площа, з якою він працює, це ось така. Якщо ви вкручуєте пластиковий такий винтовий елемент, він схожий як ось. Схожий, бачите? Ось. Але він може розрушати структуру, то треба дуже повільно з ним працювати, ну дуже акуратно. То і сюди потім ви вкручуєте саморіз, то площа спирання, передачі навантаження вже буде ось така. Наприклад, розумієте? А хім-анкер, коли ви вклеюєте хім-анкер, то теж отвір треба робити на 2-3 діаметра дюбеля, тобто більше, ніж. То там виходить так, що хім-анкер він заповнює ось так, тобто він проникає в ячеїсту структуру, трошки в тріщинки там і так далі. І тому площа його роботи, ось вона вся. Ось з'являється, розумієте? Тому принцип всього цього кріплення один: збільшити оцю от площу опирання. Ціль цього кріплення. Ось тому, вибачте, але зайдіть на будь-який сайт Метізи, звається, подивіться Метізи для газоблоку і вибирайте те, що вам підходить. Або все ж таки звичайний хімонкера.